Вітаю на Константі! Серед моря політичних турбулентностей та викликів, які постали перед Україною під час війни, на сцену вийшла жінка, що змінила уявлення про роль першої леді – Олена Зеленська. Її внески у кризову ситуацію України вразили світ та відзначили своєю незвичністю та виточеністю. Погляньмо на те, як саме вона відзначилась та які здобутки зуміла досягти під час війни. Починаємо! Можливо, єдине, що ви чули про Олену, це її скандальне та вірусне фото в журналі Vogue. Воно викликало чимало обурень через дивну позу та взагалі вигляд жінки на світлині. Хоча у феміністичній спільноті це викликало чимало позитивних відгуків. Можна подумати, що єдине, на що здатна подібна постать – це сумнівний внесок у культурну частину життя і виклик різних за ступенем реакцій у міжнародному та українському товаристві. Проте дана ситуація виникла майже на початку воєнного вторгнення і до продуманих сьогоденних вчинків Олени немає жодного відношення. На сьогодні можна виділити три головні напрямки у роботі Олени Зеленської – діти, благодійність та міжнародний авторитет України. Останній, до речі, реалізується завдяки виступам у різних країнах і структурах, таких як Конгрес США, парламент Великої Британії, ООН та зустрічам з політичними діячами з усього світу. Якщо казати про перший та другий напрями, то вони є найпрозаїчнішими, адже цим же займається, по суті, будь-яка перша леді у кожній країні світу. Проте третій напрям – найцікавіший, який, до речі, почався одразу після воєнного вторгнення. Так звана дипломатична місія, в рамках якої Олена почала обговорювати з різними міжнародними лідерами проблеми України. Теми війни, озброєння, цифровізації та поліпшення добробуту українців загалом. Одним із найяскравіших моментів у воєнній історії Олени став виступ перед американським конгресом. На початку промови Олена Зеленська наголосила, що говоритиме не за протоколом, а передусім як жінка і мати. Конгресмени зустріли Зеленську оплесками. Важливо наголосити, що саме вона стала першою в історії жінкою, дружиною лідера країни, яка виступила перед Конгресом США. Однак, чи можна назвати Олену Зеленським повноцінним політичним гравцем на сучасній арені? Навряд чи, адже потрібно враховувати, що після завершення каденції президента від справ відійде і Олена. Однак єдине, що можна з певненістю сказати, саме дипломатичні зв'язки, які укріплюються Оленою Зеленською, дають результат і залучають на бік України все більш значущих міжнародних постатей, які готові допомогти нашій державі у боротьбі з ворогом. На цьому я з вами прощаюся. Підписуйтесь на Константу, чекайте на нове відео. Чао!